Сьогодні увечері українська делегація вирушить до Європи на переговори про реверсні поставки газу від західних компаній. Про це напередодні повідомив очільник «Нафтогазу» Андрій Коболєв. За його словами, європейці пропонують Україні ціну меншу, ніж 350-320 доларів за тисячу кубометрів. Зараз наша держава вже співпрацює з двома великими компаніями – німецькою, французькою. Але є й інші пропозиції. Нагадаю, пришвидшити пошук нових реверсних поставок спонукав провал газових переговорів із Росією за участі ЄС. «Газпром» відмовився від запропонованого європейцями компромісу. Продавати блакитне паливо Україні Росія згодна мінімум за 385 доларів. При цьому для європейських партнерів ціни часто значно нижчі. Так, Німеччина закуповує його у росіян по 300 доларів. Нині ж під загрозою і транзитний потенціал України. Раніше Єврокомісія оголосила про наміри зупинити реалізацію проекту «Південний потік», що передбачає будівництво газопроводу в обхід України. Болгарія та Сербія спершу підтвердили готовність заморозити будівництво. Однак напередодні, після переговорів із головним дипломатом Росії Сергієм Лавровим, його сербський колега Івіца Дачич заявив, що причин зупиняти будівництво «Південного потоку» немає.